Ще одна не настільки цікава, але болюча річ. Пилок дошкуляє. Через цвітіння дерев та рослин до лікарів на третину зросла кількість звернень людей з проявом алергії. Типові скарги в цей період – кількаразові чхання, сльозотеча та задишка. Таку реакцію на пилок називають полінозом. За твердженням медиків, кожен п'ятий львів'янин має сезонні загострення алергії. Деталі в матеріалі Жанни Ліщенко. Пилок з повітрям потрапляє на слизову людини, чутливо саме до певних алергенів-подразників. Організм чинить опір, намагається його видалити, пчихає, плаче, з'являється нежить. Підпухання очей, може бути виходити слиз з носа, ну, кашель може бути посилений такий з мокротою. Ну, що ще може як бути? Як можна тому зарадити? До кого треба? Ну, в першу чергу звертатися тільки до лікаря, а не до колегів, знайомих. О, я маю страшну алергію, я маю таку крупивницю, що то. Як даю собі раду? Постійно маю лікарство при собі, якщо в разі чого. Ну, і так оберігаюся якось так. Зазвичай недужі прямують до аптек за ліками. Проте алергенні препарати беруть наполовину більше, ніж зазвичай, кажуть провізори. Зростання йде препаратів, які зменшують алергічні прояви. І вибір є достатньо широкий, є діапазон великий – від 10 гривень до 200 з чимось. І якщо якісь є серйозні прояви, йде рекомендація звертатися до лікаря. А от до лікарів алергіки не надто поспішають, лише за сильних проявів. Андрій Богуш в цій порі має сильний нежить. Рішив, бо вже перед роботою треба, як кажуть, виспатись чуть-чуть, я кожну ніч по 2-3 рази вставати, і воно і проявляється, і задишка вже, бачу, вроді ще молодий, а якась і задишка проявляється, і насморк, сльози, очі. Я би радила, зараз, на цей момент, досліджувати ми хворих не можемо, оскільки вже пізно, це треба досліджувати в сезон, коли не цвітуть рослини, але лікувати якраз вчасно. Тобто зверніться до алерголога, повноцінно отримайте інформацію про свою хворобу, її тривалість, симптоми, і адекватне лікування допоможе позбутися всіх симптомів і скарг. Нині кожна п'ята людина має алергію, яка щонайменше викликає дискомфорт, а найгірше може перейти у так звану пилкову астму. Максим Сікорський лікує приступи, які спричинила алергія. Двічі на рік звертається до лікарів під час загострення хвороби. Найчастіше це в травні і влітку. Просто неймовірна тяжкість в грудях. Ти розумієш, що ти не можеш дихати. Якось нормально, навіть щоб просто пробігтися вверх по сходах. Лікарі запевняють, якщо алергік не лікує поліноз впродовж 5 років, вірогідність приступів ядохи зростає більше, ніж на 2/3. Нині можна позбутися не лише симптомів полінозу, а й недуги взагалі. Проте лікування можна починати вже з пізньої осені, коли все відцвіте. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.